Кличко – це просто чисто особистий проєкт, він сам собі свої гроші витрачає? Я думаю, що там теж є. Я от розповім, правда, без прізвища, одну таку байку. Зустрічаю з одним знайомим оригіналом, і він так трошки хизуючи скаже: я тут підігнав пару-трійку потенційних інвесторів до Віталія. Віталій, як і Наталія, це такі бізнес-політичні проєкти, акції яких почали зростати з певного періоду. І відразу знайшлися і великі, і малі інвестори, які почали вкладатися. Хтось більше, хто менше.